Вже другий день у Мукачеві курсує новий громадський транспорт. Попри успішні поїздки, у мукачівців виникає чимало запитань. Зокрема, вони стосуються системи оплати. Де купити одноразовий квиток, як поповнити електронний та що дає картка мукачівця при користуванні громадським транспортом? Такі питання із запуском нових автобусів виникають у пасажирів. Не бачу ні одного термінала. Як буде оплата? Чесно кажучи, не в захваті. Ефекта, як кажуть, такого не є від нових автобусів. По ідеї, треба буде купляти одноразові квитки. Не знаю, де. Казали, наприклад, що будуть на кінцевих зупинках, повідомлять пізніше. Ну, якщо сьогодні безкоштовно і завтра, то ще почекаємо. Ну, для туристів не знаю. Мені буде зручно. А туристам? Ну, це все справа часу. Я думаю, все владнається. Яка система буде, яка оплата? Чи то буде безплатно з тою карточкою, чи треба буде й гроші якісь платити, ми нічого не знаємо. Чимало питань з приводу купівлі квитків виникало і у дописувачів соціальних мереж. Підкажіть, де купляти білети на нові маршрутки? Як отримати або де придбати електронний квиток? І чи буде знижка студентам? Автобуси є, а розклад руху де? Чому зупинки не облаштовані інформаційними стовпами та терміналами для купівлі квитків? У нас, як завжди, все навпаки. Коли будуть встановлені термінали для купівлі та поповнення електронних квитків? Авторизованих точок продажу ми не побачили на центральній зупинці. Згідно з даними, вони там повинні бути. Про правила оплати не знають і самі водії. До слова, не було і волонтерів, про яких говорив міський голова. А вчора волонтери їздили? Не було. Ми намагалися поспілкуватися із директором ММКП «Центр інформаційних систем», який має займатися встановленням терміналів. Проте надати інформацію керівник нашим журналістам, очевидно, не зміг. Don't let your dreams be dreams. Yesterday you said tomorrow, so just do it! Тож як мукачівці їздитимуть у автобусах, коли за проїзд доведеться вже платити, наразі невідомо.